Отже, за моєю спиною є так звані хвостосховища полімінералу, куди скидувались відходи переробки збагачувальної фабрики. Це державна власність, яка передана на утримання інвестора, який викупив перший рудник полімінералу. І за останньою інформацією є досить серйозна ситуація екологічної катастрофи. Звичайно, ведеться моніторинг. От останні дані показують, що кожного тижня рівень оцих хвостів збільшується приблизно на 4 сантиметри, і до переливу через дамби залишили всього 18 сантиметрів. Цю інформацію з нами поділились надзвичайники і керівництво полімінералу. Зокрема, сьогодні депутати Дрогобицької міської ради прийняли звернення до Кабінету міністрів та до Верховної Ради про те, щоб терміново втрутитись в цю ситуацію, і є кілька способів виходу з цієї ситуації. Як зазначили, це є або укріплення дамби, або відповідно якийсь контрольований скид цих розсолів в річку. Тому ситуація загрозлива, оскільки ми наближаємося до осінньо-зимового періоду. І щоб не повторилась екологічна катастрофа 83-го року, зараз необхідно приймати термінові рішення. Ну, звичайно, це повинно робитись на державному рівні. Це потрібно або укріпляти дамбу, або шукати якісь рішення, пов'язане з скидом цих стоків в річку. Десь така подібна ситуація в нас вже цього року була весною. Розроблявся план евакуації сіл Раневич-Болехівців. Ну, це може повторитись, правда, напевно, в меншому масштабі екокатастрофи 73-го року, коли всі ці розсоли попали в річку Дністер, а це вже міжнародна катастрофа, оскільки тут будуть потерпати інші країни, зокрема Молдова. Тому цього в жодному випадку не можна допустити, потрібно приймати управлінські рішення і негайно.